Для Миколаєва живі скульптури не новина. Вже 10 років Народний театр «Стук» втілює у життя цей різновид вуличного мистецтва. Окрім живих скульптур, в програмі фестивалю намічалась вулична пантоміма, мильні кульки, жонглювання, клоунада та багато іншого. Погода внесла свої корективи, але, я думаю, все одно жителі міста Миколаєва прекрасне настроєння. В Миколаєві на День Святого Миколая Літнього хочемо зробити це традиційну акцію, не тільки живі скульптури, там пантоміма, уличні музиканти, 3D-рисунки, как бы, щоб це стало традицією. У першому фестивалі вуличного мистецтва «St. Nicholas Art Street Fest» брали участь актори з Одеси, Вінниці, Миколаєва, Сум. І навіть один учасник з Мінську – Олексій Стукін. Дмитро разом зі своїми колегами з тріо «Тривалізи» завітав на фестиваль в рамках свого туру містами нашої країни. Свою роботу просто обожнює. Це містер Голден Стім, персонаж в стилі стімпанк, виходить, він пережив эволюцию от обычного человека, так сказать, того времени, до путешественника, уличного музыканта. Хочется донести до людей сказку, чтобы люди поняли, что надо быть добрее, там, вот, больше уделять времени семье и так дальше. Переможцями стали наші герої – тріо «Тривалізи» – місто Суми, а гран-прі виборов – Олексій Стукін з Мінська. Вони отримали сертифікати, за якими безкоштовно поїдуть на першу міжнародну театральну школу, що триватиме з 26 червня по 1 липня в Очакові.